судом засідання по кримінальному провадженню за обвинуваченням Зайцева Олени Олегівни до Геннадія Олексійовича за статтею 256 Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Відеозапис з камери відеоспостереження розташовано на будинку автотранспортного технікуму і направлено на перехрестя Сумської, Мельченка, площі Конституції, тобто де у нас безпосередньо сталося дуже транспортна трагедія. Цим протоколом оглядом та відеотиск, який також визнано в якості речового допуску. У мене є питання щодо огляду даного відеозапису. Автомобіль Volkswagen Touareg починає рух, і у нас тільки, на жаль, видно сигнал світлофору для руху, коли рухався автомобіль Lexus, то Volkswagen Touareg розпочинає рух на жовтий сигнал світлофора. Добре вбачається на даному відео, я прошу звернути увагу Шановного суду, що коли під'їжджає к перехрестю автомобіль Volkswagen, для нього горить червоний сигнал світлофору. І ніякі умови дорожні не перешкоджають йому зупинитися у передбачених пунктом 8.10 місці. Тобто по руху автомобіля Lexus горить зелений сигнал світлофору, тобто згідно циклограми, яка вже була досліджена судом, Volkswagen горить червоний, і він продовжує рухатися аж до тієї відмітки, де він зупинився перед поновленням руху перед ДТП. Дослідження до відеозапису, вирішення питання постанови щодо визначення швидкості руху автомобіля Volkswagen Touareg встановлено наступне. Вказаний автомобіль з моменту його появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Lexus рухався неравномірно, то зменшуючи, то збільшуючи швидкість руху. Спочатку при виконанні маневру повороту ліворуч, згодом при наближенні до світлофорного об'єкту, знаходиться в нерухомому стані поблизу нього та при подальшому відновленні руху. Вище наведене свідчить, що виходячи з наданого відеозапису, встановити швидкість руху автомобіля Volkswagen Touareg з моменту появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Lexus експертним шляхом не представляється можливим. Дослідженням наданого відеозапису для вирішення питання постанови про визначення швидкості руху автомобіля Lexus з моменту його появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg встановлено наступне. Автомобіль Lexus рух RX350 з'являється на відеозображенні безпосередньо перед моментом зіткнення. Траєкторія його руху до моменту зіткнення на відеозапису не фіксується. Кузов автомобіля Lexus RX350 як момент появи на відеозображенні, так і момент зіткнення розглядається частково, його зображення не чітке та розмите. Вищенавижені ознаки свідчать, що охоче з наданого відеозапису встановити швидкість руху автомобіля Lexus RX350 з моменту появи на відеображенні до моменту зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg експертним шляхом не представляється можливим. З приводу вказаної експертизи є пояснення з приводу того, на підставі чого і за якими вихідними даними проводилася дана експертиза. Згідно фасової частини доданої експертизи, експерт досліджував один відеозапис і вказано, що кількість наданих матеріалів відповідає постанову про призначення експертизи. І в кінці висновку експерт каже, що матеріали кримінального провадження, відповідний номер, компакт-диск повертаються разом з висновком. Які саме матеріали кримінального провадження були надані та проведені експертизи, на даний час не зрозуміли, тому що експерт їх не перераховує. І нам невідомо, на підставі яких вихідних даних. Тобто експертиза, на мою думку, проведена однобічно, оскільки використовувався тільки один відеозапис і тільки одні показання одного свідка. Перший відеозапис, який у нас досліджували, це безпосереднє відео на перехресті, де у нас є зіткнення транспортних засобів. Цей відеозапис був проаналізований експертами. З цього відеозапису можливо встановити, де розташовувалися автомобілі, на який сигнал світлофору вони рухались. І відповідно до вказаного відеозапису у нас експерти надали висновки про порушення з боку обох водіїв. Що стосується інших чотирьох відеозаписів, вони для повноти були досліджені також експертами. Ну, з цих відеозаписів цікавої інформації було отримано мало, а саме те, що у нас водію Дронову та водію Зайцевої не було обмежень у огляді, коли останні трогались перед дорожньо-транспортною подією. Тобто останні мали змогу
побачити один одного та вжити заходи щодо того, щоб цієї події не відбулося. Для проведення будь-якого дослідження необхідно мати весь комплекс вихідних даних, весь комплекс документів, відеозаписів, які маються у слідчого. Для того, щоб все було об'єктивно. Матеріали кримінального провадження згідно реєстру складають 9 томів. Є 5 відеозаписів, жодної експертизи про дослідження 9 томів кримінального провадження, 5 відеозаписів немає. Тому у мене постає питання, де ж у нас всебічність судового розгляду і досудового розслідування. На мій взгляд, всі експертизи, проведені по даному ділу, об'єктивні. Дані експертизи проведені найбільш авторитетним експертним учрежденням, Институтом Бакариуса. Если исследовать данные документы полностью от начала до конца, мотивировочную часть этих документов в судебном заседании оглашалась только результативные части. Касательно скорости движения автомобилей, оценка экспертам дается, исходя из абсолютно всех обстоятельств по данному делу. И именно на основании того обстоятельства, которое я сегодня озвучивала в суде, в связи с тем, что скорость движения автомобиля Lexus неравномерная на участке пути от переулка Короленко до переулка Мечникова до момента ДТП, именно по этой причине невозможно установить скорость движения данного автомобиля.